3000 військових шоломів на замовлення вдосконалили троє хмельничан у власній майстерні. Засновник майстерні Андрій каже, у 2016 році самостійно обрізав військову каску, аби встановити тактичні навушники. Ідея виникла від потреби такого легкого, більш функційного шолома для себе, власне, для того, щоб працювати з ним особисто. І з першого, як я його виготовив, почались запити на те, що зроби мені. Мої друзі просили, і так воно і пішло все. Перший шолом був зроблений на основі американського шолому морської піхоти. І звичайний стандартний обвіз пластиковий. З досвідом почались напрацювання по власному обвісу. І потім, коли заснувалась майстерня, почали виготовляти власний обвіс. Є власні розробки обвісів для шоломів, говорить Андрій. Загальна суть того, що ми робили, це зробити обвіс з максимальною площею захисту для шолома. Тобто, щоб в шоломі не було жодних отворів абсолютно. Така розробка в нас була здійснена, наразі в продажі її немає, в доступі також, але згодом все планується. Коли буде більше доступних матеріалів в Україні, ми будемо все виготовляти. Андрій каже, їхні аналоги обвісів шолома легші і дешевші за закордонні. Якщо брати загальну вагу нашої комплектації і порівнювати з комплектацією пластиковою закордонних аналогів, то наша, завдяки перфорації, вона буде легша в середньому на 100-120 грам. Ціна теж в 2-3 рази дешевша. Якщо ми беремо загальну комплектацію, то ціна може варіюватись там від 2 там, і до десятків тисяч, якщо ми беремо там закордонні аналоги. Якщо ми беремо наш, то ціна буде до 1000. За словами Андрія, військові шоломи модернізують для певних цілей. Основне, для чого модернізують шолом, це використання приладів нічного бачення. Тобто місця кріплення ночників і перехідників на них, також рейки, на які кріпляться активні навушники з адаптерами, які захищають слух військових, підсумки для противаги, для стабілізації прилада нічного бачення, підвісні системи. Андрій каже, на вдосконалення військовослужбовці присилають власні шоломи. На модернізацію нам зазвичай присилають стандартні шоломи. Ось такого типу повнокупольні. Для захисту слуху потрібно використовувати активні навушники. От, наприклад, такого зразка або будь-які інші. А для того, щоб їх використовувати зручно, потрібно обрізати вуха в стандартному шоломі, що ми і робимо. Для того, щоб закріпити активні навушники, потрібно встановити рейки, на які встановлюються адаптери, і з якими працюють активні навушники. Два модернізовані і вдосконалені ними шоломи має головнокомандуючий Валерій Залужний, розповідає Андрій. Є два шоломи нашого виробництва, нашого головнокомандуючого. Це Ерокес та Ацтек. І він їх замовив, власне, ще до початку повномасштабної війни. Майстерня, каже Дмитро, розташована у звичайному гаражі, де крім Андрія працює ще двоє. У кожного свій фронт робіт, говорить Дмитро. Роботи поділені на етапи. За кожним етапом закріплена своя людина, і це воно систематизує працю і дозволяє працювати найбільш ефективніше. Я получаю обрізаний, покрашений грунтовний купол і встановлено на нього підвісну систему, педи, подушки, кавер і обвіс. Ми наносимо грунт. Далі, коли він підсихає, ми наносимо фарбу, необхідну, яку потрібно. І потім, як фарба підсихає, ми наносимо третій слой – це полімерне покриття. У майбутньому, каже Андрій, планують повний цикл виготовлення військових шоломів. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.